Будемо рухатися далі, поговоримо про внутрішньополітичні процеси в Росії, адже останнім часом там, ну, просто надзвичайно цікаво. У Росії арештували військового злочинця, терориста Ігоря Гіркіна, який називає себе стрілковим. Суд взяв його під варту на 2 місяці. За попередніми даними, слідчий комітет Росії нібито проводив у Гіркіна обшуки за заявою колишнього працівника терористичного угрупування ПВК «Вагнер». Його затримали за статтею «Екстремізм». Гіркін не раз у своїх відеозверненнях і дописах гостро критикував Путін. В Україні його вважають терористом. Нагадаю, у 2014 році загін, який очолював Гіркін, прибув до Росії і захопив Слов'янський Краматорськ на Донеччині. Це стало початком бойових дій на сході України. Також Міжнародний кримінальний суд у Гаазі засудив його до довічного ув'язнення у справі про збиття малайзійського літака рейсу MH17. Затримання у Москві терориста відставного генерала ФСБ Ігоря Гіркіна свідчить про протистояння в російській владі, яке недалі поглиблюється. Про це в ефірі телеканалу «Рада» заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Давайте послухаємо. Справді парадоксальна ситуація. На Москву йшов Пригожин і збивав літаки і вертольоти, а затримують Гіркіна. Ну, це особливості путінського режиму. Їжте, будь ласка, не обляпайтесь. І питання ж не в самому Гіркіні. Він, безумовно, і до цього не діяв як самостійна фігура. Як і багато інших чи воєнкорів, чи коментаторів, чи учасників того самого гіркінського гуртка, ми не будемо рекламувати зараз його назву, але це не самостійні фігури. Ну, значить, мешканці веж Кремля вже приходять до такої активної фази внутрішнього протистояння. І тут точно можна сказати, що далі буде. Розбиратися у причинах та наслідках арешту терориста Гіркіна будемо з Геннадієм Дубовим, кандидатом юридичних наук. Вітаємо, пане Геннадію. Вітаю вас. Ну, питань насправді купа. Давайте почнемо з того, чому знадобилося 3 дні, в принципі, російським силовикам для того, щоб знайти та арештувати терориста Гіркіна після його слів, його постів в телеграм-каналі, де він назвав Путіна, цитую мовою оригінала, «трусливим бездарем і нічтожеством. Жаль, що Путін не жінка, у жінок хоча б бувають умні фаворити». Пане Геннадію, от кілька днів, чому розмірковували силовики, перш ніж все ж таки піддати терористам? Ну, справа в тому, що вони чекали на 3 дні, насправді, а можливо і не 1 рік, тому що Гіркін з приводу Путіна висловлювався на своїх ресурсах дуже гостро завжди. Тобто, фактично, починаючи з 2014 року, він так чи інакше протистоїть лідеру Російської Федерації. І якщо б справа була лише в образі, відповідно, тирана і диктатора, то його б, власне, посадили вже давно. Тому ми цю версію можемо прийняти, однак ймовірність її, відповідно, дуже низька. Другий момент цікавий, що, власне, інкримінують йому всього-навсього екстремізм. Тобто це середньої тяжкості злочин за законодавством Російської Федерації. Якщо не помиляюся, до 5 років загрожує терористу Гіркіну за цією статтею. Так, це максимальне покарання, там в тому числі, до речі, ця, здається, 280 стаття УК РФ, там і штраф є. Ну, тобто це за нашими мірками і за їх мірками, ну, ні про що, умовно кажучи. Тому що, якщо, наприклад, є статті за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, а там прямо там весь телеграм цього Стрілкова, це, власне, дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Там можна отримати і 15-ку. Тобто, ну, це вже особливо тяжкий злочин, там хіба що до вічного позбавлення волі або смертної кари не вистачає. Тому такого плану кваліфікації і те, що є в засобах масової інформації, з точки зору того, що саме йому інкримінують, дозволяє стверджувати, що, безумовно, це до певної міри постановочна історія. Питання в тому, чи є сам Гіркін там актором, чи він, власне, використовує це умовно в темну. Тобто, яких цілей може досягнути влада Російської Федерації, затримавши і арештувавши поки на 2 місяці Гіркіна. Перша ціль – це заховати від своїх же. Тобто, можемо ми, наприклад, уявити ситуацію, коли одна з умовних башен Кремля візьме Гіркіна десь там викраде і відвезе так тихенько кудись в ліс на територію Естонії, припустимо. І його там естонські прикордонники затримують. Мало того, що він довічно засуджений відповідно Гаазьким трибуналом, так він ще й носієм ряду чутливої інформації з приводу подій, зокрема, 2014 року, і, мабуть, не тільки. Тому що те, що він висвітлює, очевидно, свідчить про те, що він так чи інакше інформований серйозно з приводу того, що відбувається всередині армії Російської Федерації. Тобто, можливо, на випередки, щоб, умовно кажучи, не вбивати, його посадили в свою клітку, щоб був поряд, і, власне, можна було його контролювати. Це версія номер один. Власне, другою версією можна вважати версію того, що щось готується. Тобто, наприклад, позитивний для нас сценарій. Якщо готується
певний знову негативний відступ або певні поступки з боку Кремля, то відповідно Гіркін би в цій ситуації був би не сильно потрібен, тому що він є, мабуть, на сьогодні після Пригожина, який вибув із гри, найбільш помітним критиком. Тобто, можливо, це спосіб, власне, на певний час його виключити з медійного порядку денного, як це зробили з Пригожиним, його сіткою телеграм-каналів там і ряду інших ресурсів. Другий варіант – це те, що щось готується, але зі знаком мінус для України, з точки зору того, що якщо буде ескалація певних бойових дій, можливі певні наступальні операції, то також потрібна більша єдність з точки зору інформаційного висвітлення і можливих невдач, і можливих інших дій і подій, які будуть відбуватися вже на фронті. Тому ця версія, на мою думку, є до певної міри базовою. Як боротьбу, відповідно, башень Кремля сприймати це складно, тому що ми розуміємо, що в такому суспільстві, в такий час, власне, скоріше за все, його просто вбили. Якщо його змогли знайти, щоб допитувати і затримувати, мабуть, його змогли б так само знайти, щоб фізично прибрати з, відповідно, поля, в принципі, російського політичного. І таким чином ми можемо зробити висновок, що в майбутньому для чогось він потрібен. Тому от я пропоную дві ці базові версії. Перша версія, що це спосіб сховати його від, в тому числі, можливо, роботи західних і українських спецслужб. І друга версія, що це зачищення медійного поля під якусь подію, яка буде в ближчому майбутньому. Пане Геннадію, одразу два запитання. Чому так довго чекали? Ви самі кажете, що чекали насправді не три дні, а чекали набагато довше, кілька років, допоки він собі дозволяв доволі різкі виступи і різкі відеозаписи щодо того самого Путіна. Це перше запитання. І друге, чи справді обійдеться 5 роками, чи, можливо, там, не знаю, десь загубиться, може, вже загубився насправді, випаде з вікна, отруються грибами, ну, всякі ж варіанти можливі на території Російської Федерації. От що з ним може бути? Чому так довго чекали і що може бути? В умовах СІЗО, думаю, що таких варіантів майже не існує, тому що прикладів, власне, вбивств ми маємо купу, а прикладів, так скажімо, смертей в СІЗО, ну, можливо, Магнітський, але там також була хвороба. Ну, тобто, це не дуже вдале місце, це одразу, якби, ну, клеймо владі вини за цей злочин. Тому набагато простіше робити це поза межами державних установ, і, власне, в плані його особистої безпеки СІЗО це, скоріше, навпаки, йому в плюс іде. І я першу версію висуваючи, виходив із цього, що якщо б хотіли вбити, вбили б, а тут, можливо, його якраз і переховують, щоб не вбили інші, і щоб не, власне, робити цей приклад, не ставити його сакральною жертвою от цій патріотичній тусовці, яка, відповідно, не зовсім і задоволена тим, що вони називають спеціальною військовою операцією, а насправді є війною проти України. І друге питання я вже... Чому так довго чекали? Ну, тому що він був потрібен їм, тому що, власне, ми сприймаємо російську політичну систему дещо своїми очима, так би мовити. Ми звикли до того, що в нас існує плюралізм політичний, в нас є свобода думки і слова, в нас представлено в парламенті ряд фракцій, які іноді, відповідно, чубляться один з одним. Це все відбувається більшою мірою в публічній площині. Власне, лише з військовим часом в нас трошки це змінилося, але, знову-таки, у них такого не було ніколи. І у зв'язку із цим можна констатувати, що вся публічна політика в них відбувається в такому тіньовому режимі. Оці башні Кремля, групи впливу, вони продовжують існувати, вони постійно борються поміж собою, але роблять це досить іншими методами. І, зокрема, от Пригожин і Гіркін – це були люди, які намагалися повернути публічність в російську політику, якою вона є вже. І ми бачимо, що їх продовжують усувати. На сьогодні яскравих особистостей в них, які є популярними серед російського населення, просто не залишається. І у зв'язку із цим, думаю, що до певної міри він довгий час каналізував оці настрої. Все одно у людей є потреба у певному різноманітті щось чути відмінне від того, що транслюють федеральні канали. І певний час він створював, він стравлював, так би мовити, оці протестні настрої, але от чомусь вони вирішили, що на сьогоднішній день цього робити не потрібно. Так само, до речі, наприклад, довгий час існувало там опозиційний канал в них ДОЖ, та опозиційна радіостанція «Ехо Москви». Все це також на сьогодні закрито, і ми знову-таки можемо припустити, що це робиться саме напередодні певних подій, які вони очікують, і для того, щоб населення не шатали, і для того, щоб оцінка влади була монопольною в свідомості росіян, вони зачищають всі інші канали доступу до інформації, канали інших точок зору на певні ці події.
Був полковник, став уголовник. Ну, подивимося, що далі буде відбуватися з терористом Гіркіним. Утім, повністю зачистити медіапростір для того, щоб уникнути критики, теж важко, адже ще один смутьян все ще знаходиться на волі. Говоримо про терориста Пригожина. І насправді він після свого прибуття до Білорусі нібито виступив перед своїми бойовиками і ще раз акцентував увагу на тому, що на українському фронті, мовляв, відбувається сором, і як добре, що вагнерівці у цьому участь нині не беруть. Ну, питання, насправді, воно на поверхні. Пригожин йде на Москву, захоплює адміністративний центр, збиває борти, вбиває до 20 воєнних пілотів, і при цьому залишається на волі, літає між Пітером та Білоруссю, йому повертають гроші, повертають зброю. Гіркін за слова, за заклики до екстремізму, як йому інкримінує суд, врешті може сісти на 5 років. Як так сталося? Чому? Ну, це цікаве питання, тому що насправді по Пригожину там низка статей навіть російського кримінального кодексу просто плаче, тому що там в них в кримінальному кодексі прямо написано, що організація незаконних збройних формувань, а незаконні це ті, які не передбачені федеральними законами Російської Федерації, жодних чи приватних військових компаній там не передбачено, карається також там до 15 років позбавлення волі. Тобто абсолютно повністю весь склад злочину є очевидним, наочним і буквально за годину з відкритих джерел можна зібрати доказову базу, але дуже довгий час ніхто нічого не робив і продовжує нічого не робити, незважаючи на те, що навіть 6 військових бортів російських саме збили, відповідно, представники цієї ППК «Вагнер». Тому ми можемо що констатувати? Ми можемо констатувати, що вони так чи інакше інтегровані обидва в систему російської влади. Так само, до речі, наприклад, давайте пригадаємо судові процеси над Навальним тим же. Там процесів було, мабуть, вже під десяток і, мабуть, років 10 його судили таким чином, щоб не посадити. От вся правоохоронна судова система Російської Федерації працювала на те, щоб за наявності підстав не посадити Навального. Потім або терпець вирвався, або, відповідно, плани на майбутнє були змінені, і він таки сів в тюрму, і ми бачимо, що вже в тюрмі він отримує один вирок за іншим. З Пригожиним може відбутися приблизно те саме. Якщо ми будемо бачити про те, що йому докваліфіковують статті, там слідчі ФСБ будуть ще більш уважно читати його телеграм, і відповідно, або я про Гіркіна зараз говорю, більш уважно читати його телеграм, і доінкримінувати йому, власне, інші склади злочинів, то ми можемо стверджувати, що все його списали, і відповідно він проведе більшу частину свого життя у в'язниці, щоб не потрапити до відповідно рук європейського правосуддя. З Пригожиним та сама ситуація, тому що так само він на сьогодні порушує закони Республіки Білорусь. Якщо Лукашенко і Путін його сажати не будуть, то це означає, що він їм потрібен і він буде використаний в їх інтересах. Або в Африці, або, власне, Лукашенко сьогодні так трошки натякає на те, що вагнерівці дивляться косо в сторону Польщі і їм дуже не подобається місто Жешув, з якого відбувається, відповідно, постачання Збройним силам України. Ну і багато чого. Тобто він потрібен їм як жупел, як типу альтернатива, неприйнятна для західного світу, яка може, власне, отримати владу в Російській Федерації. І логіка така, що от якщо не ми, то буде Пригожин. Власне, далі його будуть використовувати допоки він зможе приносити якусь користь, хоча б от в медійному сенсі, і буде більш уважно дослухатися до думки офіційної влади Російської Федерації. Тому що те, що відбулося з походом на Москву, очевидно, принаймні частково виходило за межі того, що вони планували з ним робити в подальшому. І от така нервливість, вона, мабуть, в авторитарних режимах ніколи не може бути сприйнята повною мірою, вона може бути використана, але подивимося, якщо він далі буде продовжувати мовчати, вести себе спокійно, тренувати там білоруську армію і робити все, що йому скажуть, його не посадять. Якщо його посадили, це означає, що таки дійсно ця зачистка після бунту Пригожина доходить свого апогею і існує ризик, відповідно, розвалу російської державно-правової системи, і вони намагатимуться зачищати всі оці кінці, які вважають неблагонадійними. Пане Геннадію, ви згадали оцю тему Польщі, яка останнім часом дедалі частіше звучить в російській риториці і пропагандистів, і керівників Кремля. Зокрема, нещодавно диктатор Путін зробив черговий екскурс в історію для глядачів першого російського телеканалу і нагадав, що, мовляв, Росії, Польщі, західні землі, мовляв, були подаровані Сталіним, і, мовляв, Польща має бути більш вдячна. Нещодавно спікер Держдуми окупантів заявляв, мовляв, Польщу треба покарати взагалі
взагалі за те, що вони зрадили історичну пам'ять. І от тепер ці випади пригожинців у бік Польщі, мовляв, що їх можуть залучити до якихось дій на кордоні із Польщею. Як ви думаєте, чому зараз ця тема роздмухується? Ми знаємо, що у Путіна взагалі, ну, він такий польщафоб, не знаю, він, в нього є певний зуб на цю країну. Утім, те, що риторика посилюється останнім часом, з чим пов'язуєте? Ну, це, можливо, декілька факторів. По-перше, ще напередодні 24 лютого було приблизно те саме. Тобто, власне, є думка про те, що була ідея, що, власне, після того, як якісь успіхи російська армія на українській території досягає, що і угорці, і поляки нібито мають власними збройними силами там брати під захист свої або історичні землі, або такого плану дії вчиняти. Безумовно, цього не відбулося. І, власне, протистояння з Польщею сьогодні, по суті, таке каналізує от думку про те, що Росія насправді воює не з Україною, а воює з країнами НАТО. А для того, щоб умовно в мізку російського обивателя воювати з країною НАТО, треба розуміти, ну, типу, нащо НАТО воювати з Росією відповідно на українській території. Тому ці аргументи використовуються, що Польща нібито спить і бачить те, як вона поверне собі історичні території, що те саме робить Угорщина, і що от ми захищаємося. Ну і власне це до певної міри від сил до історії нашої спільної там 19-го і раніше століть. Тому це, можливо, суто пропагандистський момент. Друга ситуація – це, можливо, виправдання для того, щоб, по-перше, розміщувати тактичну ядерну зброю на території Республіки Білорусь, посилювати там військові контингенти, тому що, насправді, Лукашенку потрібно якимось чином пояснювати своїм громадянам, чому Збройні сили Російської Федерації, ядерна зброя, плюс на сьогодні ще й невідомі найманці, перебувають на їх території і, відповідно, зі зброєю знаходячись там, мабуть, вони безпеку там, звичайно, не підвищують, а навпаки підвищують варіанти, коли Білорусь безпосередньо буде втягнута у військові протистояння. Тому от цей умовний страх Польщі, який у білорусів також до певної міри в масовій свідомості існує, він актуалізується заявами власне президента Лукашенка і лідера Росії. Приблизно думаю, що от сьогодні така ситуація. Уявити собі, що Польща, а Польща прямо говорить про те, що якщо і війська якісь польські будуть введені на територію України, то тільки з запрошення України і тільки якщо це буде рішення всього Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, де-факто, мова йде про те, що це можливо теоретично лише після вступу України в НАТО. Тобто, тут думаю, що нам-то переживати в цьому контексті нема за що. І, звичайно, треба уважно дивитися за подіями, зокрема те, що відбувається в нас на півночі. Чи не концентруються там під цим приводом ще раз війська Російської Федерації, які теоретично можуть, власне, і в Рівненську, і в Житомирську, і в Київську, знову область, з території Білорусі заходити і відволікати наші збройні сили від протистояння на тій лінії фронту, який є сьогодні. Абсолютно. Дякуємо за пояснення, пане Геннадію. На фінал буквально коротенько, якщо можна, на хвилинку, підсумовуючи наслідки цього арешту терориста Гіркіна, все ж таки для України такі внутрішньополітичні російські процеси наскільки вигідні, і чи свідчить це все ж таки про те, що у Кремля явно йде не по плану, щонайменше в деяких аспектах, ця так звана спеціальна воєнна операція? Ну, те, що вона йде не по плану, це абсолютно точно, тому що ми пам'ятаємо, я от піднімав новини за 24 лютого 2022 року, там навіть не росіяни, а ці Newsweek, газета з видання Сполучених Штатів, вони зі слів американських чиновників прогнозували, що Київ паде за 3 дні. Тому це і дані розвідки були, і безумовно, це так чи інакше ця думка гуляла в коридорах Кремля, але ми бачимо сьогодні вже за 500 днів ми перешагнули, нічого цього не відбувається. Тому перша позиція, що політичні процеси в Кремлі, вони відбуваються постійно. Друге, що спеціальна воєнна операція, як вони її назвали, точно пішла не за планом. І третє, чи буде вигідно це Україні, може показати лише історія, тому що воно може бути як на користь, так і відповідно не дуже. Тому що завжди важливий підсумок. Чи це власне зруйнує їх управлінську компетентність, організаційну стійкість, чи ні? Чи навпаки вона зможе дати їм підстави для того, щоб завертати гайки і більш стабільно існувати, скажімо так, от в межах цього авторитарного режиму, це зможе показати лише час, в історії буває по-різному.
Дякуємо, пане Геннадію, що допомогли розібратися. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нашого ефіру. Ну, а терористи Гіркіну можемо лише порадити. Якщо таки випустять із слідчого ізолятору, то краще б тікати все ж таки до Європи. Там можна до кінця життя, щоправда, утім, просидіти в комфортній європейській камері, яка значно комфортніша явно за російську. Де-небудь в Нідерландах. Так що шлях до Польщі, до, як пропонував пан Геннадій, можливо, до Естонії, а потім вже перевальцем до Нідерландів. Це, напевно, найкращий шлях для Гіркіна і для нас, в тому числі.